М-10 «Букер» став першим легким танком, прийнятий у склад армії США, хоча Пентагон не відносить його до танків, це все ж таки легка бойова машина з гарматою калібру 105 мм, призначена для підтримки піхоти. За фінансовим запитом Пентагону на 2025 фінансовий рік, який розпочинається у жовтні, відомо, що вартість перших серійних машин, призначених для створення першого підрозділу на М-10 «Букер», складає 460,6 мільйонів доларів на 33 танки, що означає витрати приблизно по 13,95 мільйона доларів за одиницю. Такі витрати є стандартними на початковому етапі виробництва будь-якого військового обладнання. При повноцінному серійному виробництві, запланованому до 2035 року на виробництво 504 машин, ціни можуть знизитися. Наприклад, у 2023 році їх оцінювали приблизно в 13 мільйонів доларів без урахування інфляції. Таким чином, вартість М-10 «Букер» майже не відрізняється від вартості сучасних бойових машин піхоти. Це не дивно, оскільки сам легкий танк створений на основі платформи «Акот», яка використовується для іспанського «Пезаро», австрійського «Улан» та британського «Ейджекс». Армія США отримує маневрену легку машину, яка призначена для підтримки вогневої потужності піхотних підрозділів. Звичайно, основний бойовий танк «Ейбрамс» концептуально створювався як маневрений протитанковий засіб. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.